я за освітою художник. Вчитель мій Олександр Григорович Нем'ятий, це художник з Дніпра, викладач в театрально-художньому коледжі. То він, тут в нього дача, він сюди більше як 30 років приїздить малювати. І ну, так сталося, що я ще малим з ним познайомився, він вчив мене малювати і надихнув оцією музейною справою, проявив мені любов до старовини, до українських традицій, до народного мистецтва. І спочатку я збирав для його музею, а потім вирішив створювати свій. Ну, так, збираю з того часу. Цим подвір'ям я займаюся з 2009 року. До того часу тут жила Галина Андріївна Овсієнка, яка передала мені його у спадок. Вони мідні, відкриваються, сюди засипали. Ну, дерев'яна частина згнила в землі, а це те, що залишилось. Засипали тютюн, закрили, розпалили дірочки для того, аби тютюн не потух. То я тут на горищі знайшов сім таких мотків. Мама, щось ваша.